Щоб з'ясувати ситуацію детальніше, ми відправилися на ринок, поспілкувалися з продавцями і покупцями, і тепер точно переконані – все спокійно. Різкого подорожчання продуктів не спостерігається. У нас стабільно, все нормально, ажіотажу немає. Як торгували, так і торгуємо. Треба бути спокійними, рівновішеними, не робити хаос. І буде все добре. Ви працюєте в звичайному режимі? Так, в звичайному режимі. По ціну не піднімаємо. Подержимо стабільно своє, а куди піднімати? Людям вже теж треба їсти. А то кустово ж я подойму ціну, і як його продати? Людей же грошей так немає, як і в нас. Ціни так значно не зросли, бо поки що є старий завоз товару. А як ситуація на ринку? Ну, нормально, вроді би. Не жалуємося поки що. Є чуть-чуть торговля. Продуктів вдосталь, хвилюватися нема чого. Так, року вдосталь у нас цього року. Має бути хороший врожай. Овочі, як були, ціна так і є. Продуктів досить продуктів. Було мир і здоров'я. Продавці нагадують, що попри попит на крупи, не варто забувати включати в свій раціон і фрукти та овочі. Краще їсти натуральні вітаміни, ніж купляти в аптеці ліки. Це значно дорожче буде. А це є натуральний продукт. А в цілому позитивно налаштовані і з вірою в краще. Люди активно працюють у звичному режимі. Ціни нічого не піднялися. Ціни на звичайно. Все нормально, працюємо у звичному режимі, так що все добре. Покупці ж кажуть, купують все, як і зазвичай. Бачу, що нема аж його тажа. По крайній мірі сьогодні. Ціни не піднялися, думаю. Трошки на сигарети видить місця, мало щось. Не сказав, що підняли щось так сильно. Абсолютно ні. Все зберігається, все, як бачите, є. Саме основне, то ажіотаж, який не потрібно робити. Я ажіотаж на продукт? Ні. Ні. Тобто ні. У нас все спокійно. Так, да, так. Да. Слава Богу, що можеш купити, то хай буде мир у світі. Робити мінімальні запаси. Не такі, які склади дома робити для того. Ну для чого вони? Ми не знаємо, що буде далі, на жаль. Стараємося тримати спокій, однозначно, що життя продовжується. Ми слідкуємо за новинами, намагаємося підтримувати наших військових. Ціни стабільні, намагаємося не панікувати і, звичайно, що другим підказувати, щоб не панікували, тому що вони допомагають. Треба просто тверезо, з розумом таким підходити до ситуації, ні в якому разі не створювати якісь паніку лишню. Слідкувати за офіційними джерелами інформації, які є на офіційних сайтах, і, звичайно, що цю ситуацію намагатися тверезо оцінювати. Тож хвилюватися не варто. Ситуація з продуктами харчування стабільна. Усе необхідне є в асортименті. Ціни обіцяють не підвищувати.